When I had to choose the topic of today's lecture, I thought about an English saying, dream big and aim high. And it is very true about the students of Ivano-Frankivsk Fakhovyy College that came today to climb the highest mountain in Ukraine. It's about 2,000 meters, even more. You started entering this college and you need to think big. You need to think about the highest mountains, the highest tops in Ukraine, in your life, in this world. So dream and think big. Think about teaching if you are future teachers. Think about good laws and protection of human rights if you are future lawyers. Think about the beauty of our land and our souls if you are future designers. And think about the queen or the king of sciences, mathematics, if you are future applied mathematicians. And tourists, of course, if there are some here. And another thing, aim high. You need to look about you. You need to look at the sun, at the sky. You need to put aims that are higher and higher and higher. Because you are young, you are 16, 15 years old, and you are future teachers, ministers, prime ministers, even presidents. So every profession is necessary. Every person in this world is important. So when you, your life idea and challenge will be thinking about things that you need to achieve and helping others to achieve their aims, then you will have a right goal in the life. And also I would say something about preschool education, because this week we started preschool education week, that we devote this first half of the lecture to preschoolers, to young generation of people who will be in future the citizen of this country and of this world. There are some educators among us, mothers and fathers, parents, brothers and sisters. So when you go to your little children, see in them future adults, future persons, and help them to achieve their dreams and to set their goals higher. To finish my part of speech, I would like to sing a song with you. So open your notes and we'll sing a song in Ukrainian and in English. So we'll start with English. The The student had a dream in Ivano-Frankivsk College. Dream big and aim high. Dream big and aim high. Dream big and aim high and change the world for better. Прийти, досягай, і з нами все ти зможеш. Аплодисменти. And... Well, thank you. Do you need to translate in Ukrainian or not? Thank you. Отже, я думаю, що всі з вас мріяли підкорити Говерлу найвищу вершину українських Карпат. І сьогодні ваша ціль досягнута. Всі ви переможці. Але, звичайно, ви на цьому не будете зупинятися, оскільки навіть тут ми бачимо дуже багато гарних вершин, які варто підкорити.
Тут праворуч ми бачимо Петрос, гордий Петрос. Далі ми бачимо хребет Свидовець, Близницю. Тут ми вже починаються горгани, гора Хом'як, Синяк, Довбушанка, Кукул ось тут поблизу, там Кострич. Там за нами відніється Чорногора своїми вершинами 200-тисячниками. І я вам бажаю, щоб всі ви підкорили всі наші 200-тисячники. Я думаю, можливо, вже ви деякі підкорили. Але якщо це перший 200-тисячник, то він, принаймні, в Україні є найвищий. А ці трішки нижчі, і вони будуть, я думаю, вам даватися набагато легше. Отже, я вас вітаю з сьогоднішньою перемогою і бажаю вам досягти нових цілей. І щоб вони, ці цілі, завжди були в ваших мріях, і щоб ці всі мрії здійснилися. Так що з перемогою вас! Все ж таки першокурсники. Тому я хочу в першу чергу привітати вас. Влітку ви зробили такий перший крок до свого хорошого, впевненого, світлого майбутнього. Ви здали вступні іспити успішно і ви поступили. І зараз маєте можливість навчатися насправді в найкращому коледжі взагалі України. На найвищому. Найбільшою кількістю студентів області. Так, тобто ви молодці. Зараз ми з вами підкорили найвищу вершину України, так? І я хочу, щоб ви знали, що разом з викладачами, ми разом з вами студентами зможемо дуже багато чого зробити, досягнути успіху, разом перемагати, ще не одну вершину, як Богдан Володимирович, підкорювати. І тому ми щиро дякуємо вам, що ви з нами. Ми у вас віримо і рухаємося далі разом, вперед, тільки вперед. Таке про історію додати. Нагадалося, от Михайло Грушевський, найвидатніший український історик. Але до камери. Туди до камери. Найвидатніший український історик Михайло Грушевський, він казав приблизно так, що добре робити історію краще, ніж гарно потім про неї писати. І думаю, що ми всі з вами дуже добре робимо історію Івано-Франківського, або, скажу повністю, відокремленого структурного підрозділу Івано-Франківський фаховий коледж Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. І потім, ж, коли ми добре зробимо зараз історію, хтось дуже гарно про неї напише. Добре, може хтось буде із вас. Так, дякую. Ну, та, застимулювати. Це можна? Насамперед вітаю вас з подоланням цієї вершини, щоб ви не зупинялися на цій вершині, хоча вона є найвища в нас в Карпатах, але ви будували свої вершини по професії, по своїх мріях, ідеях, щоб ви довели своє почати до кінця і ніколи не зупинялись. Так як ви піднімалися, робили невеличкі паузи, але ніколи не сходили назад, навіть на одну сходинку не опускались, тільки ви йшли до гори. І не повертались назад. Всіх вітаю вас з подоланням вершини. Всі дійшли. Так, супер. Ще не менш складне, це спуститися з гори. Вертаюся назад, але вертаюся. Софія Ігорівна. Я так дуже коротко, два слова. Кажуть, що треба підтримувати традиції і не забувати свої традиції. Так от, Івано-Франківський фаховий коледж не забуває своїх традицій і ледь не щоріч їде на гори, підкорює їх. І це якийсь такий дає стимул йти далі, не зупинятися. І я хочу, щоб кожен з вас ніколи не зупинявся. Ви дійшли всі гарно, чемно до 4-го курсу. І на 4-му курсі ми знову піднімемося на Говерло вже як 4-курсники. Поплескайте тепер всі нам і собі, тому що ви справді молодці. Ніхто не повернув назад, хоча кілька людей так натякали, я додам. Ну, потім останній рибок був самий швидкий. Ну, особливо у мене ті, що бачили.